Свято під звуки сирени. Увага! Повітряна тривога. Урочистості з нагоди вручення свідоцтв про загальну середню освіту випускникам запорізьких шкіл довелося переривати. Через оголошену повітряну тривогу всі негайно спустилися в укриття. Запрошені представники всієї області, але, на жаль, мінімальна кількість дітей, тільки ті діти, які можуть вмістити укриття в нашій Запорізькій філармонії. І от не хотілося зовсім звикати до нових умов життя, але, на жаль, тільки свято почалось, пішов перший концертний номер і, на жаль, прозвучала повітряна тривога. Наразі зараз всі діти перейшли в укриття, воно відповідає нормам і кількості дітей, які були запрошені. І ми маємо перерву, маємо перериватися. Перечекавши небезпеку, свято продовжили. На нього були запрошені по 10 представників з кожного району області та Запоріжжя. Нагороджених випускників мало би бути ще більше. Кількість обмежили в рамках безпеки, зважаючи на міськість бомбосховища. Останній навчальний рік був важким, як для школярів, так і для педагогічного складу. В області пошкоджено або знищено понад сотню навчальних закладів, через що більшість дітей були змушені покинути домівки і продовжити навчання вже поза межами рідного закладу. Але школярі гідно пройшли це випробування. Сьогодні отримали атестати наша молодь, наші улюблені випускники, які представляють собою всі райони, всі міста і всі громади нашої області. Наша область єдина, ми продовжуємо освітній процес, будемо намагатися, звичайно, зробити офлайн, але навіть сьогодні вручення показало і тривога повітряна, що, скоріш за все, буде навчання онлайн, але всі школи все одно мають бути готові до бомбосховища, сховища мають бути готові, як от в цьому місці, де ми були, щоб все було готово і ми перечекали безпосередньо цю повітряну атаку і продовжили вручення дипломів, атестатів про вищу освіту і медалі тим, хто заслужив їх протягом 11 років навчання. Наразі у відомствах вирішують, яким буде навчальний рік в умовах бойових дій – онлайн, офлайн чи змішана форма. Тривають перевірки бомбосховищ та умов, що гарантуватимуть безпеку в закладах освіти.